Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Міст через річку Чортомлик на Нікопольщині, який провалився під фурою у травні, будуть реконструювати. Сімейні чвари та майнові війни. У Дніпрі дві рідні сестри не можуть поділити домівку, яку їм у спадщину передала матір. Судові тяжби тривають вже 13 років. Понад 40 мільйонів з міського бюджету на освіту та культуру. У Кам'янському капітально ремонтують школи, дитсадки та музеї. 19 серпня в Україні відзначають Преображення Господня або Яблучний Спас. Цього дня у храмах освячують яблука, їх їдять разом з медом. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині сплеск коронавірусу. Захворіли ще 44 мешканця області. Це жителі Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Дніпровського району, Криворізького та Солонянського. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Наразі в регіоні 1816 випадків COVID-19, одужали 1172 людини. А в Україні зафіксований новий добовий антирекорд – майже 2000 нових випадків. Лідер за приростом захворюваності – Харківська область. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. COVID набирає обертів. По-іншому це неможливо сказати. Ми бачимо цю тенденцію вже останній місяць. Ми дуже швидко перейшли такий своєрідний рубіж в 1000 хворих на добу. Зараз ми вже наближуємось до 2000 хворих. Звичайно, всі можливості медицини, вони всі зараз працюють на саме надання медичної допомоги нашим хворим на COVID-19. У Кам'янському поліція затримала водія, який скоїв наїзд на трьох пішоходів на зебрі. А в лікарні Мечникова рятують одну з постраждалих. Спочатку 49-річну жінку доправили до місцевої лікарні швидкої допомоги, а потім санітарну авіацію терміново перевезли до Дніпра. У неї забої мозку, перелами ребер, ніг та хребців. Пацієнтка в реанімації, в неї часткова амнезія. Потерпіла пам'ятає лише удар і пекучий біль, кажуть медики. Дихає самостійно, але за кисневою підтримкою. І нинішній стан не дозволяє провести потрібні операції. ДТП сталося у вівторок ввечері. 26-річний водій автівки рухався проспектом Свободи і на пішохідному переході збив перехожих. 4-річна дівчинка померла в лікарні. Її матір отримала легкі тілесні ушкодження, а бабуся в реанімації у Дніпрі. В такому стані проводити складні операції поки не можна. Первостепенно консилієм вирішив, что она будет стабилизирована до конца, и потом хирурги ее возьмут на оперативные вмешательства, и ей не необходимы. Мы на ближайшее время планируем два оперативных вмешательства, совмещение костей. Ну, потому что стане пока тяжелое, не дает возможности оперировать. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років або ж без такого. Попередній водій був тверезий. Перевірка транспорту і знову порушення. Сьогодні у Дніпрі фахівці транспортного департаменту перевіряли перевізників, у яких кінцева привокзальна площа. Кажуть, подібні рейди в різних районах міста організовують регулярно. Перевізники мають недоліки виправити, якщо вимоги ігнорують, з ними розривають договори. Торік міськрада відмовилася від послуг 15 перевізників, які порушення знайшли цього разу. Далі в сюжеті. Перша перевірка у 90-й маршрутці, і фахівці департаменту транспорту знаходять безліч порушень. Водій палив, сидячи в салоні. За це, окрім приписів, ледь не отримав штраф. А от аптечку у машині мав таку, що не відповідає вимогам. Як взагалі к таким перевіркам відноситися? Як к таким перевіркам? Плохо, а чого? Тому що без дільничі. Окрім того, на автівці не було достатньої кількості інформаційних табличок. Та й задні покришки автобуса різні. За стан транспорту фахівці департаменту ставлять бали. Ця машина не набрала й 3. Водій поїде виправляти недоліки. Сьогодні працювати на маршрут уже не вийде. Станом на жовтень минулого року у нас був прохідний, скажімо так, 3 бали.
Зараз ми трошки підвищуємо, тобто у нас буде 3,5 бали прохідний бар'єр. Чому так? Кожного місяця до міста Дніпро заходять нові великі автобуси. Ми не хочемо, щоб залишалися ті автобуси, які мають дуже мало балів, тому ми підвищуємо цю планку. А от Лариса Шепель каже, до перевірки готова. Для неї це не вперше. Водійка з 20-річним стажем сама ремонтує машину. Її автобусу вже 17 років, але запевняє, він у відмінному стані. При желании всегда можно что-то копать. Если у меня там что-то не так работает, значит, надо заехать, сделать диагностику. Если масло уже пора менять, ага, достаю, у меня в блокноте все записано. У меня за 12 лет, вот как только я на нее села, есть все записи, все ремонты. І хоч технічно, каже водійка, її машина хоч куди, салону оновлення не завадить. Я знаю, что мне нужно уже полы перестелить, нужно сидухи поменять, потому что они уже жесткие. Как бы я сама, когда еду, мне бы уже хотелось помягче. Про усі плюси і мінуси свого транспортного засобу жінка розповіла перевіряльникам як на духу. Утім, такі контактні не всі водії. Недоліки транспорту фахівці міського профільного департаменту бачать моментально. Перевіряють технічний стан автобусів, необхідні документи, аптечку, наявність інформаційної поліграфії та табличок на машині. На основі цих перевірок потом переводчику выдвигается требование на устранение тех неисправностей, которые как бы мы выявили. Те переводчики, которые как бы выполняют, как бы, продолжают работать, те, которые не выполняют как бы требования. С такими переводчиками как бы на основании этих наших вымог направляется следующий как бы этап – это письмо на разрывание договора. У 2019-му договори розірвали з 15 перевізниками. Через невиконання вимог, кажуть, нещодавно змінили перевізників на 36-му та 62-му маршрутах. Перевірки, запевняють, організовують регулярно, аби в місті залишався лише якісний транспорт. Торік на маршрутах міста працювало майже 650 автобусів малої місткості. Зараз залишилися 340. І найближчим часом їх поступово витіснятимуть великі комфортабельні машини. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». За збут метамфетаміну поліція управління боротьби з наркозлочинністю затримала 32-річного жителя Кам'янського. Під час обшуку у чоловіка вилучили фасовані пакети психотропною речовиною та електронні ваги. Речові докази направили на експертизу. За її результатами вирішуватиметься питання про відкриття кримінального провадження. Чоловіку загрожує від 6 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Українцям планують підвищити мінімальну зарплату. Відповідний законопроєкт зареєстрований у Верховній Раді. Якщо його приймуть, вже з 1 вересня мінімалка зросте до 5 тисяч гривень, а з 1 січня – до 6 тисяч. Однак економічні експерти вважають підвищення необґрунтоване, бо у другому кварталі ВВП країни впав на 11%. Додають, підвищення позапланове і в держбюджеті. 2020-го кошти на це не передбачені. На что он повлияет? На размеры, скажем так, налогов, взносов, которые платят малый бизнес, упрощенцы, оно не повлияет, потому что там берется во внимание минимальная заработная плата, установленная на 1 января. Так как хотят это сделать с 1 сентября, оно в этом году ни на что не повлияет в этой части. Оно влияет только на доплаты ЕСВ и необходимость доплат работникам, у которых заработная плата будет составлять сумму меньшую, чем та, о которой мы говорим. Чотирисмуговий автобан європейської якості. Саме такою буде після завершення будівництва магістраль Н-31 Дніпро-Царичанка-Кобиляки-Решетилівка. Як повідомили у службі автомобільних доріг області, нині підрядники працюють на трьох ділянках у Петриківському та Царичанському районах. На одні зводять тунель для сільгосптехніки, на іншій – дворівневу транспортну розв'язку, на третій ущільнюють земляне полотно. Новий автошлях поєднає Дніпро зі столицею, майже 20 кілометрів дороги. Вже готові, загалом облаштують практично 60 кілометрів траси від села Лобойківка до межі Дніпропетровської та Полтавської областей.
Обіцяють у службі автомобільних доріг області відновити міст через річку Чортомлик на Нікопольщині, який провалився під фурою у травні. Найближчим часом почнуть будувати нову переправу. Понтонний міст, який облаштували після аварії, тимчасовий і не дозволяє забезпечити нормальний рух. Більше того, понтон залежить від рівня води в річці, тому вже укладений договір з підрядною організацією на реконструкцію зруйнованого мосту. Угода передбачає демонтаж старих конструкцій і монтаж нових, установку опор. Роботи планують закінчити за півроку. При проведенні перегонної процедури компанія «Анур Констракшн» запропонувала найнижчу ціну. Очікувану вартість реконструкції моста, згідно експертного звіту, склала 540 мільйонів гривень. Після проведення перегонної процедури очікувана вартість реконструкції склала 488 мільйонів 407 тисяч гривень. Зараз вже підписаний договір з компанією «Анур». Орієнтовно 25 серпня компанія приступить до виконання робіт. Понад 40 мільйонів з міського бюджету на освіту та культуру. У Кам'янському капітально ремонтують школи, дитсадки та музеї. Наразі одночасно оновлюють 6 закладів. Підготовку до нового навчального року бачила і Дар'я Пшенична. Школа номер 31 Кам'янського не знала ремонту понад чверть століття. Стіни відчужували сірим кольором, а до самого закладу важко було підійти через відсутність пішохідної доріжки. Тепер школа дочекалася оновлення і заграла яскравими фарбами. На 1 780 000 зробили фасад школи, пандус зробили, ступеньки зробили. І в такій школі дуже буде приємно вчитися дітям. У НВК «Гармонія» навчаються 325 учнів. Майже половина з них – з інвалідністю. Задля таких зараз створюють спеціалізовану майстерню, де вони зможуть соціалізуватися та проявити свої творчі здібності. Зараз в приміщенні триває ремонт. Уже придбали необхідні меблі та обладнання. Буде відкрити такий творчий гурток, де будуть займатися саме діти з інвалідністю. Тобто за вподобаннями, за нахилами. Тобто таке приміщення світло, в якому зараз робиться такий ремонт, буде приміщення, де діти зможуть приходити, навіть на візках інвалідних діти будуть приходити і займатися з насолодою, показувати свої вподобання і вміння. А на базі дитсадка «Світлячок» створюють інклюзивний ресурсний центр «Світ дитинства», де зможуть займатися діти з особливими освітніми потребами. У школі номер 9 завершують капремонт їдальні. Сюди вже закупили нові меблі. У закладі відремонтували покрівлю, утеплили фасад, замінили понад сотню вікон. Також ремонт у розпалі у кінозалі музею історії міста. Тут міняють підлогу, освітлення та технічне оснащення. Такого фінансування, як в цьому календарному році і в минулому, заклади освіти ніколи не отримували. Були визначені першочергові завдання під час співбесід з керівниками закладів, які підлягали виконанню в цьому календарному році. І як результат, 28 мільйонів 818 тисяч на капітальні ремонти, більше 7 мільйонів на поточні ремонти і більше 3 мільйонів на встановлення енергозберігаючих вікон в закладах освіти та ремонт аварійних сходів, де були встановлені склоблоки в дошкільних навчальних закладах. Це лише частина об'єктів, де наразі ведуться ремонтні роботи. Із міського бюджету було виділено більше 40 мільйонів гривень на проведення текучих і капітальних ремонтів. Ми провели капітальний ремонт фасаду в 6 школах, в 7 школах ми капітально відремонтували криші, в 3 школах ми відремонтували спортзали, привели в порядок 8 інклюзивно-ресурсних кімнат. Також створюємо зараз новий інклюзивно-ресурсний центр Южного району на базі садика 29. В 5 учебних заведеннях ми повністю поміняли обладнання в столових. Завершити всі роботи планують до Дня міста Кам'янського – 14 вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, OpenNews, телеканал «Відкритий». Сімейні чвари та майнові війни. У Дніпрі дві рідні сестри не можуть поділити домівку, яку їм у спадщину передала матір. Судові тяжби тривають вже 13 років. Спроба однієї сестер продати свою частку будинку не має успіху. Ріелтори не можуть ступити на подвір'я, адже друга сестра приватизувала землю на себе. Хто, кому і що винен, спробувала розібратися Олександра Філь.
Людмилі Іванівні майже 70 років, та з десяток з них вона у сімейних чварах з власною сестрою через будинок. 30% дому на вулиці Козакова у Дніпрі їй подарувала матір. Однак жити там не довелося. Останні декілька років пані Людмила потрапити до оселі не може. Табу на вхід наложила рідна сестра Марія Іванівна. Більше того, всю земельну ділянку, на якій стоїть будинок, приватизувала на своє ім'я. Останні 3 роки я не могла туди потрапити, тому що... Собака, вот это, она бегает по всему участку. И мы открываем дверь, мы же не можем зайти туда. И они подпирали досками калитку. Надо было через забор перепрыгнуть, чтобы сын перепрыгнул через забор, чтобы открыть калитку, потому что невозможно было зайти. Они сказали, что там нашего ничего нету. Людмила Іванівна вирішила продати свою законну частку будинку та звернулася до агентства з нерухомості. Ріелтори приїхали в дім та спільної мови з тамтешніми мешканцями не знайшли. При мені якраз приїхала поліція. 2 молодих вийшли. Що тут таке? А те, у нас є документи з мокрою печаткою. Які документи, коли 70 років чоловік тут живе? Співробітник агентства з нерухомості наголошує, діяли законно. Слідчо-оперативна група місті з нами, місті з цими людьми, там, сином цієї бабушки Маклашової. З нею ми спілкувалися довго, обговорювали, пытались зрозуміти, як нам в цій ситуації всім бути. Этот син этот об'явив, що це все його. Он никого никуда не пустит, сотка стоит $15 000, значит, и всех у нас посадят в тюрьму. Рієлтори до тюрми не хотіли, тому, аби потрапити до оселі, намагались домовитись з мешканцями будинку мирно. Син власниці до будівлі дає зелене світло, однак попереджає, йти доведеться земельною ділянкою, яка оформлена на його матір. Ми хочемо попасти в домоволодіння, яке там наше по закону, і на яке є всі документи. Для того, щоб попасти в домоволодіння, ви повинні попасти на земельний участок. Тобто ви? А на земельний участок ви можете ще раз ризикнути. Попасть, і тоді вже це буде все хорошо. Та в результаті ріелторам дісталося на горіхи. Марія Іванівна разом із сином написала заяву в поліцію на співробітників агентства з нерухомості. Надійшов обвинувальний акт відносно Пігарькова, Жиланова та Мартиненка за ознаками кримінального правопорушення. Ухвалою суду обвинувальний акт був повернутий прокурору. На цю ухвалу судді було подано апеляційна скарга з боку прокуратури. І наразі ця справа розглядається в Дніпропетровському апеляційному суді. Адвокат обвинувачених запевняє, всі зареєстровані кримінальні провадження виключно зі слів власниці будинку та її сина. Ніхто із свідетелів, інших, які були там на місці, в это время, это включая соседей, сотрудников правоохранительных органов, которые постоянно там находились, это патрульные экипажи полиции, никто вообще не может подтвердить те показания, которые они дают. Нынешние жильцы будинку спочатку сголосилися на зустріч с журналистами. Я бы хотела записать с вами интервью. Пожалуйста. Можно это в живом режиме сделать, то есть, чтобы мы к вам скорее подъехали и на камеру это все записали? Да, только вопрос, когда, потому что просто... Например, сегодня нам удобно будет. А на понедельник удобно вам будет? Да, давайте на понедельник. Та після цього Вадим перестав відповідати на наші дзвінки. Ми приїхали до оселі. У вхідних дверях стирчали ключі, але нам ніхто так і не відчинив. Тому почути позицію тих, хто не прагне ділитися домом, нам так і не вдалося. Крім того, ми надіслали офіційне звернення до обласного управління Держгеокадастру. Намагалися дізнатись, чому відомство видало документ про приватизацію ділянки на одну людину, коли дім поділений між 2 власниками. Адже за законодавством приватизувати можна тільки ту частку землі, яка пропорційна частці власності оселі. Відповідь була неочікувана. В 2008 році в приміщенні будівлі, де розміщено фонд документації із землеустрою, сталася пожежа. Виконати перевірку відомостей неможливо. Згідно наявних даних права власності або користування земельними ділянками за вказаним місцем розташування, за особами, зазначеними в листі, в державному реєстрі не зареєстроване. Майнові війни між сестрами Маклашовою та Косенко тривають. Судові тяжби затягнулися вже на 13 років. Олександр Фільд, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».
Сьогодні історія набула нових обертів. Власниця частини будинку Людмила Іванівна Косенко приїхала до оселі, але на заборі висіли ланцюг та замок. Спроби відкрити його не мали успіху, хоча у двох господарок дому різні входи та різні ворота. Пенсіонерці довелося викликати поліцію та склала протокол. Справу передадуть дільничному. Далі Людмила Іванівна планує позиватися до суду. Наш замок відкриває калитку з внутрішньої, внизу, а тут висить велика цепь, і на цепі замок. Ми не могли попасти в свою частину вдома. І ми набрали 102. Дві тижні назад ми приїжджали, все нормально. Ми просто приїхали навести порядки, там, поубирати, там, зробити якийсь ремонт. І ми не можемо попасти в свою частину. Я не можу попасти в свою частину вдома. Яскраві та життєстверджуючі. У Дніпрі та ще трьох населених пунктах регіону на бордах знову з'явилися дитячі малюнки. Це роботи переможців проєкту «Життя очима дітей», який організувала обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя». Конкурс проходить вже четвертий рік. Цьогоріч надійшло понад 650 дитячих малюнків з різних районів Дніпропетровщини. Подробиці далі у сюжеті. Дитяча творчість на білбордах по всій Дніпропетровщині. Це малюнки переможців проєкту «Життя очима дітей». Його організатор – обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя». 10 робіт вже можна побачити у Дніпрі. Серед них і малюнок Насті Робертс. Дівчинка займається малюванням в півтора року, розповідає її мати. Але перемога в конкурсі стала для доньки несподіванкою. Тому перемозі зраділа, але борду зі своїм малюнком вживу ще не бачила. Дівчинка зараз на відпочинку. Вона вже бачила, я вже і показувала на фото. Отправляла, она безумно счастлива, безумно рада и очень благодарна тем, кто помогал в организации, помогал разместить вот этот бигборд. А ось семирічна Нася із задоволенням прогулюється з мамою та татом поряд зі своїм бордом. Перемога надихнула дівчинку ще більше малювати і розвивати свої здібності. Батьки радіють успіху доньки. Кажуть, навіть маленькі перемоги для малечі мають значення. Настюша дуже обрадувалася, що зайняла призове місце. Я вважаю, що її це підзадорило. Я вважаю, що це для дітей велика мотивація. Що займатися, вірити в себе, бути більш впевненим в своїх силах. Радіє і дівчинка. Говорить, найбільше любить малювати тваринок та казкових героїв. Буду ще більше рисувати. Я люблю рисувати єдинорожку або собак. У попередні роки проєкт «Життя очима дітей» проходив офлайн, говорять в обласній організації партії «Опозиційна платформа за життя». Діти малювали в парках просто неба, але карантин скоригував плани. І цьогоріч конкурс відбувся онлайн. Однак проведення конкурсу у мережі розширило його географію та коло учасників. До проєкту долучилося 413 дітей з усієї області. Вони надіслали понад 650 малюнків. Четвертый год существует наш проект «Життя очима дитини», когда сотни детей рисуют то, как они видят жизнь, какой они хотят ее видеть и что они ждут от нас, взрослых. Розміщення найцікавіших малюнків учасників на бордах – родзинка проєкту, кажуть організатори. Не зрадили традиції і цьогоріч. 20 робіт переможниць визначили за результатами голосування на сайті проєкту. Крім Дніпра, їх розмістять ще в трьох населених пунктах області. Кожен з учасників отримає і пам'ятний приз – магнітик із зображенням власного малюнка. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Дев'ятнадцятого серпня православні християни і греко-католики відзначають Преображення Господня або Яблучний Спас. У цей день у храмах освячують яблука, а потім ними смакують з медом. Наша Олександра Філь завітала на пасіку під Дніпром і медом поласувала, і дізналася секрети виробництва цілющого смаколика. Пан Роман займається бджільництвом з десяток років. Його дідусь був професійним пасічником. Однак чоловік поринув у бізнес та працював на виробництві. Поки одного дня зрозумів – бджільництво – його покликання. Це, мабуть, якось передається по наслідству на генному рівні, тому що мій дід був пчеловодом. Я, коли був дитином, пацаном, бігав між ульєв на пасіки. Я теж дико боявся, коли мене ужалить пчела. В юношестві я допомагав діду закачати пчел. Качать мед, перевозить пчел. Природа взяла свое, и я вернулся к тому, чем занимался дед, и мне это сейчас нравится, приносит определенное удовольствие. Бджолярне ремесло пішов переймати до старого пасічника. Той передав Роману свої знання та розповів про тонкощі справи.
Спочатку на пасіці чоловіка було всього 5 вуликів, тепер вже півсотні. В них мешкають 2 мільйони бджіл. Встановлювати стаціонарну пасіку Роман не став, тож вулики постійно перевозить на нові поля. Пчеловод заінтересований, скажімо, в меді, да, і він їздить, возить свою пасіку на різних на різні техніки в міста цвітіння обільно якоїсь із культур. Чим ближче знаходиться медоносне поле або цвітуче поле, з якого пчела бере мед, тим більше пчела може принести вулі. Робота пасічника триває весь рік. Взимку він готує вулики, навесні допомагає бджолам оговтатися після зимової сплячки. І лише коли починають цвісти акація, липа, соняшник чи гречка, бджоляр шукає місце для вуликів та облаштовує там пасіку. За сезон з одного вулика Роман збирає від 30 до 100 кілограмів меду. От це от мед, медова рамка. От ця рамка запечатана, от ця відкрита. Тут ще якби вони можуть донести мед і запечатати. Коли цвіт необхідної рослини завершується, Роман збирає мед та перевозить вулики до нового місця. Зараз завершилося цвітіння соняшника, тож скоро бджоли готуватимуться до зими. Зараз йде відбір меду, постановка полосок від кліща і компоновка гнізда. Потім осінь ще буде один із останніх осмотрів в зиму. А поки у бджолярів сезон качки меду, поласували цілющим смаколиком і ми. Тим паче, сьогодні є гарний привід – яблучний спас. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І такою була остання інформація випуску. Бажаю вам солодкого життя. Залишайтеся з «Відкритим» і на все добре.